Вітаю вас. Ми продовжуємо нашу рубрику та навчаємо наших підписників. Е, Розказуємо про цікаві новинки, власне, в світі маркетингу. Тут така не зовсім новинка, але доволі цікавий інструмент, який мало хто використовує в Україні. Він не так розповсюджений, як Google Аналітика 4 версії, і про нього ми хочемо вам сьогодні коротко розказати, для чого його використовувати, як його використовувати. У нас нам допомагати в цьому питанні буде саме Андрій, CEO компанії Guild of Marketing, який буде проводити коротку презентацію цього інструменту. Я йому буду допомагати. Андрій, розкажи, будь ласка, що ж таке Microsoft Clarity, для чого його взагалі використовують, чим він може бути корисним для інтернет-маркетолога, для власника бізнесу, який генерує клієнтів з інтернету. Так, всім привіт. Отож, як Володимир вже говорив, цей інструмент називається Microsoft Clarity. Ось так виглядає його інтерфейс, ви бачите на екрані. Тобто цей інструмент дозволяє не те, щоб замінити Google аналітику. Аналітику, в принципі, замінити буде важко, але він доповнює її. Основний інструмент, який він доповнює, це так заспойлерю. Це теплові карти, а також записи сеансів користувачів на сайті. Тобто, що вони роблять на сайті, куди вони заходять, де вони клікають, де вони найбільше знаходяться часу, що вони саме роблять. І ці записи ви можете переглядати. Ці записи зберігаються на цьому ресурсі протягом 12 місяців, абсолютно безкоштовно. Це основна перевага цього інструменту і чому важливо його використовувати, якщо ви його ще не використовуєте. Тобто зверніть на це увагу. Андрій, чи правильно я розумію? Для того, щоб отримати цей ресурс, не потрібно платити ніяких коштів по аналогу з аналітикою, просто потрібно зареєструватись, правильно? Так, абсолютно вірно. Вам потрібно спочатку знайти цей інструмент Microsoft Clarity, зареєструватися як користувач з допомогою пошти, створити свій проект, далі підключити його на сайті, тобто через код техменеджера або ж через код на сайті в розділі Head, і тоді ви зможете ним користуватися, налаштувати все, тоді будуть передаватися дані. Тобто Зрозуміло. налаштування не складне. По аналогу з аналітикою, в принципі, нічого нового. А Так, в абсолютно вірно. тег-менеджері є пресети, тобто там можна вибрати Microsoft Clarity, просто його через ID налаштувати. Можна. Супер. Тоді давай коротко оглянемо взагалі, яку нам статистику дає цей інструмент. Тому я бачу, що ми зараз на головній сторінці, і тут ми бачимо сеанси, кількість сторінок, які переглядає користувач за сеанс, глибина прокрутки, активний Так. час, який проводить користувач на сайті в середньому за певний період. Ну і, власне, додаткову якусь інформацію. Скажи, будь ласка, чи є тут щось дійсно корисне для нас? Тобто цю аналітику, в принципі, ми можемо побачити і в Google Analytics. Тобто вона не є така для нас аж принципово важлива. Ми можемо хіба її порівнювати з аналітикою. Важливі категорії це ось тут вверху ви бачите панель моніторингу, це так звані дашборди. В четвертій аналітиці також вона з'явилася. Другий інструмент це записи. Ось це дуже і дуже класна штука, якої в аналітиці немає. Ось тут ви можете бачити записи користувачів, які були у вас на сайті, тобто сеанси їхні. Ви можете вибирати фільтр, наприклад, за сьогодні на проєкті Guild of Marketing. Були користувачі, які зробили певні дії. І ми можемо переглядати цей сеанс. Ну, давайте для прикладу. Ось був у нас сеанс, він був 12 секунд, 18:28, 30 січня. Нажимаємо на нього. Ось тут є панель управління, це було з мобільного пристрою. Людина нічого не нажимала, тобто 0 кліків, сторінка одна переглянута. Можемо знайти, наприклад, користувачі, які були більше на сайті, наприклад, 6 хвилин, і переглядати. Якщо людина, наприклад, нічого не клацала або ж не робила ніякої дії, не прикручувала, то можна поставити галочку, пропустити період, коли вона цього не робила нічого, бездействия. І вона буде промотувати. Дуже класна річ, ми можемо бачити, що вони переглядають, на якому моменті вони звертають увагу, яку інформацію вони читають. Навіть більше цим відео можна поділитися з людиною, яка не зареєстрована взагалі в Clarity. Мгм. Це так поверхнево. Це от часто корисно, клієнти запитують, а от у нас було, наприклад, на сайті там певна кількість користувачів, а що вони роблять на сайті, можливо, у вас є якісь рекомендації по покращенню. І ми цим інструментом користуємося, тепловими картами і записами, які показав Андрій.
І, власне, на основі цього, на основі реальної аналітики, маємо можливість покращувати сайти наших клієнтів і, власне, рекомендуємо це вам покращити свої сайти або сайти ваших клієнтів. А можеш нам показати якийсь запис з дією? Ну, ось, наприклад, я знайшов запис дії. Ви можете не прогортати, ось так шукати ці записи, а в сортуванні, в фільтрі додати, наприклад, що були кліки, були певні події з аналітики, і ось так відфільтровувати. Наприклад, ось цей запис. Успішна стратегія бренду. Було 12 кліків і переглянуто 3 сторінки з штатів на комп'ютері Windows. Переглядаємо ось цей запис. Тобто тут є певні дії, щелчок на контакти, перегляд сторінок, бачите, так? Ось ці всі дії тут фіксуються, ви можете їх перемотувати, можете зупинятися і так далі. Також додатково тут є така штука, як штучний інтелект. Тобто ви можете переглядати ось тут додаткові дії. Зараз поставлю на паузу, зверніть увагу на ось цей лівий дашборд. Тобто, що він робив, які дії? Ось тут. Перше, в 000. Зайшов, клік назад, на контакти, потім перейшов на сторінку «Контакт Ас», на емейл клацав, на певний текст. Тобто це все ми бачимо. Можна нажати, подивитися, де саме це було. Ось, бачите? Ось це все ми можемо бачити. Ось тут. Далі перейшов на сторінку контактів. Додатково тут є аналітика, тобто так званий AI. І він ось цей весь сеанс напише коротке резюме, що користувач робив. Перейшов на сайт з пошукової системи Google, яку інформацію шукав про успішну стратегію бренду. Ось. Супер. А є якісь сеанси з конверсіями, з якоїсь дії, яку зробив користувач? Наприклад, для нас це заявку залишив, перейшов, зателефонував, нехай залишив заявку, перейшов в якісь соціальні мережі, залишив свій електронний адрес. Чи можна знайти? Угу. Для того, щоб ці дії відслідковувати, тут є інтеграція з Google Аналітикою. Якщо в аналітиці налаштовані ці цілі, а також ви їх налаштуєте в Clarity, ви будете їх тут бачити. Тобто ви можете профільтрувати людей, які зробили певну для вас корисну дію. Автоматично сюди будуть передаватися певні події, а не конверсії, такі як Form Submit і так далі. Тобто події, які не є конверсіями у вас відмічені. Ну, по аналогу з аналітикою. Коли ти створюєш Так. аналітику 4-ї версії, тобі аналітика накидує певну кількість подій, і, власне, ти можеш їх або використовувати, або додати ті свої, які являються реальними подіями. Ось також важлива річ, яку ви можете використовувати, це відмітити як зірочкою ці записи, які для вас важливі. Ви можете їх не шукати потім в фільтрах, а знайти ось тут в цій вкладці як ізбрані записи. Також важлива корисна річ. Давай резюмуємо. Тобто, за допомогою функції запису Microsoft Clarity ми маємо можливість переглядати абсолютно всі сеанси, які є у нас на сайті, ділитися цими сеансами навіть з тим, хто не зареєстрований. Крім того, фільтрувати наших користувачів по певним категоріям. Або ті, хто проводить там якусь кількість часу на ресурсі, або ті, хто клікає, або ті, хто здійснює певну конверсію, і дані з цього беруться безпосередньо з аналітики. Тому Clarity треба буде зв'язати з аналітикою і, власне, щоб цілі правильно інтегрувалися. Добре, можемо зараз вже перейти на теплові карти. Чи є там про що розказати? Отож, переходимо на такий розділ, як теплові карти. Тут ми можемо вибрати певний діапазон і відфільтрувати саме сторінки, які нас цікавлять. Вибрали ми сторінку. У нас це сторінка, яка називається контекстна реклама. Ось вона тут відображається. Примініть. Тут ми бачимо теплову карту. Тут є декілька варіантів відображення теплових карт. Ось це ми можемо поки що забрати. І ось так вона виглядає. Тобто люди в більшості клацають на головну, кейси, блок вакансії, також замовити консультацію. З розділу на ПК саме меню вони натискають на контекстну рекламу, рекламу в Google, аудит контекстної реклами. Ось так. Також реклама в Instagram. Йдемо далі. Йдемо далі. Ось тут вони також роблять певні кліки. Звичайно, це елементи не клікабельні, але сюди нажимають. Ось. Тут ми це бачимо. Другий тип ми можемо бачити не по кліках, а по прокрутці. Ось нажимаємо прокрутка. І від червоного, ось тут знизу є, від самого популярного до найменш популярного. Ми бачимо, на яких екранах вони більше ось критичної точки перегляду досягають. Перший екран найбільше, потім зниження 92, 89.
І ось так він знижується до самого низу. Тобто холодний, синій до синього найхолоднішого. Далі вони не переглядають ось. Мгм. І наступний варіант теплових карт це області. Це також дуже корисна річ, тобто на які вони звертають увагу. Давайте оновимо. Ось. Ось цей блок меню, вони часто звертають на нього увагу. Також блоки меню. Ось цей блок. Далі йде блок екрану з налаштування контекстної реклами, перший крок. Етапи роботи важливі для них. Заповнюють форму, починають заповнення. Також важливі переваги контекстної реклами для них, і також переглядають кейси. Тобто кейси важливі. З чого ми можемо зробити висновок з цієї теплової карти? Те, що для них важливі пункти меню, для них важливі етапи роботи, кейси, форма, і також переваги. Мгм. Також ми можемо переглянути інші сторінки. Тобто зараз ми переглядаємо контекстну рекламу, переглядаємо також головну, інші послуги і знаходимо певні паттерни поведінки користувача, що для нього важливо. Можливо, певні блоки нам треба поміняти місцями, деякі блоки змінити і так далі. Тобто робимо певні висновки на основі цього аналізу. Повертаючись до порівняння з Google аналітикою, Google аналітика вам не дасть цієї можливості. А також звертаю увагу, що цей ресурс є безкоштовний. Тобто теплові карти є і інші інструменти, які надають цей доступ, але вони в більшості є платними. Добре, тоді давай підведемо маленький підсумок. Ми показали вам дві можливості, які повністю доповнюють Google аналітику. Це теплові карти та записи екрану. Їх можна використовувати для покращення сайту, для розуміння того, що стається з клієнтами, там позитивні паттерни по запису, негативні записи. Чому там клієнти не оформлюють заявку, можливо, щось шукають, можливо, щось не знаходять за допомогою запису екрану і за допомогою теплових карт. Clarity поставити можна безкоштовно встановити на ваш ресурс. Для цього необхідно її налаштувати. З налаштувань, перший пункт це встановити код через тех-менеджера або через вашого програміста в Head та боті, або через маркетолога, через тех-менеджер, так як я вже казав. Другий момент це зв'язати її з Google аналітикою, інтегрувати правильно цілі. І, власне, четвертий момент це використовувати її для того, щоб покращувати свої маркетингові результати, покращувати досвід користувачів на вашому сайті. У випадку того, якщо у вас виникають бажання, щоб вам налаштували цей Clarity, інтегрували все правильно, перевірили, чи у вас правильно працює аналітика, ви, будь ласка, звертайтесь до нас. Під відео буде лінк, на якому ви можете або заповнити заявку, або зателефонувати на нашу безкоштовну лінію по Україні, або написати в месенджері любі, ми вам допоможемо. Але я думаю, якщо у вас не буде бажання звертатися до нас, ви зможете самостійно розібратися. Нам головне пояснити, що такий інструмент існує, що ви можете його використовувати, і що він буде доповнювати вашу аналітику в вашій компанії. Андрій, чи є ще щось, що ти б хотів сказати нашим підписникам, глядачам? Так, звичайно, якщо в процесі реєстрації, додавання аккаунту або, можливо, додавання аналітики, інтеграції, у вас будуть виникати певні питання, будь ласка, не соромтесь, пишіть нам в коментарі, ми будемо відповідати на кожен коментар, я особисто буду їх модерувати. Тобто будемо вам допомагати пізнавати цей інструмент і використовувати його для покращення своїх результатів, як в маркетингу, як для маркетолога, або ж для власника бізнесу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, так як Андрій казав, пишіть коментарі, задавайте питання, пишіть свої думки з приводу цього відео. І обов'язково підписуйтесь на наш канал, тому що ми починаємо рубрику, де будемо короткими відео навчати вас, наших підписників, якимось корисним інструментом, який дозволяє збільшити ефективність інтернет-реклами та, в принципі, всього, що відбувається в інтернеті, зв'язано з вашим бізнесом.